начала, как только начала ползать, так и начала рисовать. Мы выдали сразу там карандаши, краски, чем душа желала, то есть рисовала где угодно, да, как угодно. Здесь можно было все рисовать, все резать, все трещить. А потом где-то лет 4, наверное, Кира усердно начала просить, хочу заниматься. И вот, ну, занималась, рисовала еще сама. Когда я была 5 лет, мы познакомились с Оксаной. Сначала мы начали что-то легкое придумывать, а потом уже складнейшее. И мне дуже сподобалось. Мы познакомились с техникой олійного живопису минулого року. Ми перед цим працювали саме акриловою фарбою і професійно гуаші. Я намагаюся, щоб діти мої працювали тільки гарними матеріалами, тому що це допомагає все-таки і якість роботи підвищити. А який колір ти більше застосовуєш? Ну, раніше я любила білий і красний, а зараз я люблю всі кольори. Ця зірочка маленька, я так думаю, що вона засяє дуже-дуже-дуже яскраво. І не на аматорському небосхилі, а на професійному. Кірочка, успіхів тобі, дитино. Я знаю, не знаю твого тата, але я знаю твою маму. Та вановита, успішна. А ми знаємо, що діти завжди йдуть далі своїх батьків. То я думаю, що тебе чекає великий-великий-великий успіх. Успіхів тобі і цукерчик. Дано, то воно якось розвивається. І вона дещо тим більше, що маючи характер такий, як Оксана, то воно приводить до якогось результату. І от іменно Оксані хочу сказати велику благодарність за те, що вона показала і, ну, і нам, родителям, все-таки відкрила, що дійсно у Кіри є талант. Ми как бы сами тоже не подразумевали, и большая благодарность Оксане, что она этот талант нашла и поддерживает сейчас. Именно ее большая заслуга в организации этой выставки. Да, до речи, первая пришла Оксана. Да, композицию. Да, это была и идея Оксаны, и Оксана познакомила нас и с руководством музея. Ну, как бы большое спасибо музею, что разрешили нам здесь все-таки провести выставку, поддержать нас. Дійсно, щиро подяка батькам, що вони все-таки спромоглися цю всю виставку організувати. Thank you.